ранку, наші глядачі, прокидаємося скоріше, бо недільний сніданок вже прокинувся. Як завжди, у неділю о 9-й ми вас будемо, стукатимо до вас у домівки та говоримо, прокидайтеся, будемо готувати щось смачненьке. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська, і тільки вона знає секрет, що ми сьогодні готуємо. Доброго ранку! Доброго ранку і вам! Сьогодні з вами приготуємо домашні хот-доги. Домашні хот-доги – це, напевно, смачно і цікаво. Я знаю, що Аліса Іванівна, як завжди, щось таке придумає, що буде цікаве нашим помічникам. Доброго ранку вам! Доброго! А скажіть нам, як кого з вас звати? Меня зовут Коля. А получника Сява. Меня зовут Тимофей. Меня зовут Саша. І з ними їх дорослі супроводжують, які будуть дегустувати також те, що приготується. Анастасія. І бабушка Лариса. Дуже приємно, я рада вас вітати. Ну, посміхніться, адже від ваших посмішок наша страва стане смачнішою, так? Ви готові? Ми також готові. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні, сподіваюся, що ви також прокинулися, тому що нашим помічникам вже просто не терпиться почати працювати. Аліса Іванівна, що робимо? Треба підготувати спочатку необхідні інгредієнти. Для дріжджового тіста ми будемо з вами випікати булочки самі і будемо просіювати борошно. Так, діти вже почали, вони вже всі в процесі, то просіюйте борошно, да. Дорослішим діток ми попросимо вас, будь ласка, візьміть маслини, так, і розріжте отако навпіл. Нам треба будуть такі заготовки для того, щоб вийшли гарні хот-доги. Так, ви, будь ласка, нам підготуйте огірки і помідори. Треба нарізати, давайте відріжемо, і наріжемо навскоси, для того, щоб потім їх наповнювати начинками. Отако навскоси ріжемо під кутом 45 градусів. Добре. Отакі пластинки, да? Добре, отакі. Молодці. І ми можемо приступати до замішування тіста. Отже, замішуємо тісто для наших майбутніх хот-догів. Напевно, ви ще ніколи самі не пекли булочки для хот-догів. Сьогодні саме дізнаємося, як це робити. Отже, ми просіяли борошно. Трошки просіяли, трошки просипали, але то нічого. Що нам потрібно для тіста? Так. Тепер ми всипаємо борошно в наш посуд. Всипайте, будь ласка, Коля. Ага, так, Мирослава вже швидше орієнтувалась. Тримайте ложку, Коля. Коля не буде тримати ложку. Всипаємо дріжджі в борошно і перемішуємо, щоб вони рівномірно розподілилися. Насипай, насипай. Додавайте, будь ласка, цукор. Всипай, всипай. Так. Всипайте, да, молодці, правильно. Давайте сюди посипам. Перемішуйте все до однорідної маси. Дайте поле ложку також. Зараз. Коля, давайте з вами додамо солі до тіста. Пів чайної ложечки. Ні, ви перемішуйте, а Коля хай вам насипає, добре? Так, всипаємо пів чайної ложечки солі. Нам треба, щоб у нас тісто було не солодке, а таке, да? Смачне, да, солонувате, як хлібчик, так? Вливаємо теплу воду. Вливаємо. А ви замішуйте, будь ласка, замішуйте ложкою. Зможете замішувати? Замішуйте ложкою. Так, колотіть. Тримайте миску, щоб воно не рухалось. Дуже добре.
Так, Оля, нате вам ще теж ложку, замішуйте, допомагайте. І вам ложка є, так, замішуйте тісто, щоб було рівномірно, так, замішане, до однорідного стану, будь ласка, дітки. Обережно, тільки не розсипайте, бо це ж наші булочки будуть, так, смачненькі. Так, уже доросліші дітки нам вже підготували всі продукти, ми їх можемо зараз прибрати поки що. Давайте, висипайте сюди нарізані. Так, маслини. Тяжело так. Так тяжело. Так. Зато буде смачно їсти, Коля. Давайте наріжемо ще сир пластиночками такими. Так. Обережно, да, рівненько нарізайте. Такі красиві, що були, так? Бо ми будемо ще вкладати до хот-догів. Це ж у нас домашні худоги, тому ми можемо класти все за нашим вподобанням, так? Щоб було смачно. Так, дітки, виходимо. Наливаємо в кінці вже перемішування олію. Потім перемішати? Так, да, звичайно, перемішуємо. Дивимось за консистенцією тіста. Щоб у нас тісто було... Так, так, да, звичайно, я вам просто допомагаю. Можна вам допомагати, дітки? Так, да, дякую вам. Так, допомагайте я вам. Давайте. Тепер вам, так? Ви вже будете їсти, як тісто, смачне? Тримайте ложку. Мирослава, як там тісто, смачне вийшло? Замішую. Так, допомагаєш вам, дивіться. Треба так замістити тісто, да, щоб у нас була однорідна маса. Натя, тримайте ложечку. Да, замішуємо. Щоб у нас це борошно, ось бачите, воно вже майже замішане. Має вже однорідну таку масу, да? М'якеньке, м'якеньке. Руслана вже літа коловка. Ні, ще рано ліпити, Мирославочка, треба, щоб воно... Підійшло, так? Так, так. Ми зараз вже замішуємо тісто, вимішуємо його і ставимо його для того, щоб воно підійшло. Будемо чекати. Хвилин 20-30 будемо чекати, щоб тісто набуло м'якої консистенції. Так, дітки? Увага всім, хто щойно прокинувся швидше до нас, тому що недільний сніданок тут приготував тісто, а діти вже хочуть їсти. Тісто ще сире, треба його спекти. Що робимо, Лісина? Так, зато тісто нам треба буде... Нарізати? Так, його спочатку підкачуємо, такий джгутик, ділимо його на частини, ріжемо навпіл, навпіл, щоб були однакові. Так, пополам ще нарізайте. Зараз тримайте його. Тісто, тримайте ніж. Обережно, обережно. Обережно, так, давайте посередині, посередині, давайте, рівненько, все, посередині, так, давайте, можна, не треба так його тискати, так, тримайте, так, ріжемо навпіл, ну, зараз, по черзі, зараз Мирослава спочатку розріже, тепер Коля, давай, навпіл ріж, свій шматочок навпіл, щоб вийшло у нас, так, розрізали, молодці. Тепер давайте Мирославі будемо різати на два однакових шматочка. Давайте і ріжемо. Потім я. Обережно тільки руки, дітки. І потім я. Так, обережно. Тепер кожний шматочок нам треба підкачати в кульку. Да, вмієте качати кульки? Підкачуємо в кульки, так. А я поки що попрошу вас, беріть, змажте нам деко олійкою, щоб треба було де складати наші булочки. Підкачуємо у кульки. А ви постарайтеся, такого колобка можете зліпити? Щоб такі були гарненькі-гарненькі кулечки в нас.
кульки. Треба тако підкачати такий жгутик. Дітки, давайте почекаємо трошки, да? Приготуємо булочки спочатку, а потім будемо вже їсти. Трошечки тако підкачайте, щоб такий вийшов у нас жгутик такий. Розумієте, да? І його отако розріжемо. Це у нас будуть вуха, а це у нас буде така мордочка нашого песика. Так? Я маю вже зробити. Все! Так. Будемо формувати. Оченята йому поставимо. Нашому песику, бачите? Давайте тако будемо його прямо притискувати щільніше. І такий носик. Ставити. Отака у нас вийшла мордочка песика. Укладаємо на деко. Для того, щоб вони трошки підійшли. Так, почекайте. Не спішіть, так. Будьте обережні. І давайте спочатку оченята, да, тако. Коли ви будете прорізувати, дуже будьте обережні, щоб ваш вийшла гарненька така. Можна тоже? Так, можна. Давай, тримай ніж. Отака у нас є заготовочка. Давай вушка. Давай, будемо різати вушка. Ні, давай разом. Так. Дивіться, сформовані песики, треба отако змастити олійкою, щоб під час запікання, випікання, вони були такі гарненькі, золотавого кольору. Сашенька, йди сюди. Так, дивіться, коли ви змастили вже олією, обережно, тільки обережно, да, обережно, не трошки, не чіпайте. Так, Саша, дивіться далі, що треба робити. Дивіться. Да, треба посипати кунжутом, тільки... У песика отакі щочки зробили. Витримуємо 15 хвилин для того, щоб вони підійшли, і потім будемо випікати при температурі 230 градусів 15 хвилин.
Отже, дітки, у нас вже час минув, ми з вами вже можемо доставати наші булочки. Подивіться, які у нас вийшли песики. Так. Вони зараз трохи прохолонуть, і ми з вами будемо далі формувати наші вироби. Так, звичайно. Готового? Дивіться, гарячі. Йдіть сюди до мене, ставайте, тут будемо допомагати мені. Давайте песики, да, будемо викладати на доску, щоб вони трохи прохололи, да, в нас? Щоб ви могли їх добре формувати. Ви вже готові, да, формувати? Дуже добре. Так, давайте я прийму. Бо це гаряче, щоб ви не попеклися. Приберіть ручки. Так, далі, що треба зробити? Нам треба зробити з песиків, розрізати їм такі... О, і вставити ці скорочки. Так, звичайно, зробити такі булочки. Не трогайте їх поки що, бо вони гарячі. Прорізаємо їх в ушка, але не до кінця. Зрозуміли, щоб зробити отакий отвір. Щоб зробити як косточку. Так, так, обережно тільки, добре? Так, прорізали один. Давайте я переріжу їх, бо вони гарячі. Добре, щоб ви не попекли собі. Я вам трошечки буду допомагати. Потім ми з вами будемо працювати разом. Домовились? Так, сосиски ми з дітками трошки підсмажили в жировій шафі до золотистого такого кольору. Ви можете його вдома їх просто розігріти у мікрохвильовій печі, щоб вони були гарячі і теж мали таку вже теплову обробку пройшли і мали таку пухку консистенцію. Смачно? Смачно. Почекайте, почекайте. Ви вже вуха, да, хочете спробувати? Ой, які ви. Хитрі дітки. Смачно? Так. Булочки у нас вже готові. Ми їх вже прорізали. І тепер готовий такий ротик. Почекайте, почекайте. Ми з вами зробили кетчуп з майонезом, змішали. Змащуємо кетчупом з майонезом. Ой, як язичок. Так, як язичок, да, як і кажуть. Змастили. Потім покладемо отакий листочок, салатного листочка, так? Далі можна собі за бажанням покласти огірок, сир можна покласти до цього песика у ротик, огірочок свіжий. Таку помідору і укладаємо у ротик такий сосиску. Як косточка. Так, да, як кісточка, да, у собачки вийде. Такий у нас вийшов песик і можемо далі формувати. Давайте підходьте по черзі, давайте кожен буде тільки по черзі. Уважно слідкуйте, добре? Щоб у вас всіх вийшло все.
терпиться з'їсти хот-доги, які відповідають своєму англійському перекладу «гарячі собаки», бо ми їх самі їх спекли. А зараз давайте з вами згадаємо, що для них було потрібно. Для хот-догів нам потрібні борошно 500 грамів, цукор 50 грамів, сіль 10 грамів, олія 70 грамів, дріжджі 25 грамів, вода 250 грамів, сосиски 500 грамів, сир 200 грамів, маслини 100 грамів, салат, кетчуп, майонез. Недільний сніданок добігає кінця. Ми приготували смачненький сніданок, який сподобається не тільки на смак, але й на вигляд. Правда, Микола? І всі, хто робили його, дуже старалися. Ми бажаємо вам, щоб ви були такими самими старанними, пораніше прокидалися в неділю о 9:00 і приєднувалися до нас. Оти Боже, адже ми завжди готуємо щось смачненьке, піднімаємо настрій. Залишайтеся з нами. Я не була! Оце майже як вдома. До побачення, до нових зустрічей.